отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet. 14 година. Новини на часі. Для вас працюють «Факти СТВ» та «Вікна СТБ». Вітаю. Українські захисники напередодні знищили щонайменше 4 ворожих склади з боєприпасами та завдали ударів по 3 районах із живої сили окупантів, заявив Генштаб. Загалом, за час повномасштабного вторгнення втрати ворога вже сягнули майже 350 тисяч. Напередодні наші захисники прорідили вороже військо на 890 окупантів. Це загиблі, поранені та полонені. Також ворог втратив півсотні важкої техніки, танки та бойові броньовані машини. Не дорахуються росіяни із 16 артсистем. Вони перетворилися на брухт. Найбільше втрат окупанти зазнають на Авдіївському напрямку. Там тривають найактивніші бої. Сили тероборони завершили перший вишкіл командирів підрозділів ударних безпілотних комплексів. Навчання проходять за підтримки фонду «Повернись живим». І бійці, і волонтери переконані, сучасні технології точно допоможуть перемогти. Вчать не лише, як планувати бій, ухвалювати миттєві рішення на передовій, а як керувати безпілотниками. У силах тероборони завершився перший вишкіл командирів безпілотних комплексів. Слава Україні! Це діючі командири підрозділів, командири взводів та рот ударних безпілотників. Бо технології на полі бою вирішують багато. І головне їхнє завдання – берегти людей. Використання для ведення розвідки, для активних ударних дій, засобів безпілотних, де не застосовується екіпаж, де не застосовуються саме люди, є вкрай необхідним. У такий спосіб ми в першу чергу оберігаємо свій особовий склад. Навіть найсучасніша техніка без людини не злетить і не поцілить. Зараз у нас кейс ми відігруємо від піхотного батальйону механізованого, як мають відплануватися операції. І паралельно з цим ми бачимо, яка роль наших рот ударних і розвідувальних в цьому всьому. Та вчать не лише, як працювати із самими безпілотниками. Ми додали в курс базові елементи, такі як знання фізики, знання аеродинаміки, метеорології, знання топографії, аналіз місцевості. А ще аналізувати та ухвалювати нестандартні рішення. Також є поглиблений курс по дельті і по кропиві, і як це все об'єднується. Загалом курс триває 1,5 місяці, і за цей час захисники ще більше переконуються, наскільки потрібні ці знання на полі бою. Я маю за честь познайомитися і зараз навчатися з цими хлопцями, бо це також ті військовослужбовці, які дійсно ідейні, які дійсно хочуть, які дійсно навчаються, які дійсно хочуть зробити з себе інструмент перемоги. А якщо б ці елементи ми вже зараз додавали в ті навчальні заклади, які випускають офіцерів, це вже було б дуже круто. Оксана Михайлова, «Факти СТВ», єдині новини. Генеральна асамблея ООН напередодні оновила резолюцію щодо порушення прав людини Росією. Вона засуджує те, що роблять загарбники на окупованих територіях України. Документ закликає Москву припинити промислову депортацію та гарантувати безпечне повернення всіх українських дітей і цивільних заручників. Повідомляючи про це в соцмережі, міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба привітав рішення Генасамблеї і наголосив: депортація та викрадення – це одні з найжахливіших злочинів, і їх необхідно припинити. Росія, попри санкції, отримує все необхідне технологічне обладнання з-за кордону. Доправляють його через Китай, Туреччину і Марокко. Про це пише «Нью-Йорк Таймс». Росіяни закуповують телекомунікаційне обладнання та мікрочіпи через посередників. Про це вдалося дізнатися з електронного листування російських чиновників. Після витоку інформації, частина підсанкційного обладнання і компонентів, які закуповує Росія, надходить через марокканські та турецькі порти. Продукцію відомих брендів просто перевантажують на інші судна, які потім доставляють усе до країни-агресорки, а згодом її продають у російських магазинах. Обігріти взимку наших захисників на передовій – це нагальне завдання для всіх нас і волонтерів, зокрема. Окопні свічки з підручних матеріалів, буржуйки різних типів, теплові елементи та грілки, а також одяг –
на павербанках. Усе те, чого зараз потребують наші оборонці, щоб у суворих умовах окопної війни лишатись у теплі. Як гріються захисники, яке саме тепло на передову постачають волонтери та бізнес, розкаже Владислав Круглов. Це підокопні свічки, так? Да? Тобто виходить, що свічка сюди? Да. І воно як буржуйка, да, так? На передовій у холодну пору року обігрів для військових не менш важливий, ніж своєчасний підвіз боєприпасів. Аби наші захисники були у теплі, волонтери з усієї України другий рік поспіль збирають окопні свічки. Ця близько години горить, ця може там півтори до двох годин. Ці, відповідно, довше – 3-3,5 години. Їх виготовляють з нарізаного картону, порожніх бляшанок і парафіну. На них можна і їсти підігріти, і самому врятуватися від холоду. А на Сумщині вважають, що свічка грітиме краще, якщо замість картону використати горіхову шкаралупу. Цього року експериментуємо, тому що військові сказали, що дуже добрі виходять свічки. Да, гарні свічки. І оце заготовили дівчата за сьогодні. А ті, що були залиті, вчора поїхали уже на вугледар. У закритому приміщенні такими свічками користуватися небезпечно, бо згорає кисень, а парафін коптить. Тому українські винахідники придумали безпечний пальник. Приготувати або розігріти, щось поїсти. Ось так вона горить зсередини. Пальник, що не коптить, розрахований на годину горіння у бліндажі. На поверхні горітиме не менше і не згасне за будь-якої погоди. Наші банки горять без токсинів, без чадного газу, без фактично, ну, запахом виключно спирту. Їх можна використовувати в бліндажі, в наметі, в будь-якому закритому приміщенні, навіть у танку. До війни ця компанія виготовляла побутову хімію. З початку повномасштабного вторгнення фірма перепрофілювалася та почала випускати засоби гігієни і товари для обігріву, виключно для військових. Ця грілка складається з залізного порошку, активованого вугілля, вермікуліту. Це працює за рахунок простої реакції ржавіння. Дві одноразові термохімічні грілки вартістю 20 гривень нагріваються за 5 хвилин з моменту розкриття пачки. Елементи нагріваються до 50 градусів і тримають тепло від 4 до 8 годин, в залежності від умов їх використання. Попит на таку продукцію серед військових шалений. Ще одні грілки, але вже багаторазові, роблять і волонтери. Хімічний склад їх доволі простий. Оцет, сода, вода. Аби активувати обігрів, варто відкрутити пробку. Відкриваємо трохи, запускаємо повітря, можемо палець притиснути. Вона кристалізується, коли вступають в контакт з повітрям. І температура вже її 51 градус. Аби повторно використати грілку, її достатньо прокип'ятити до 15 хвилин. Із твердого стану вона перейде у рідкий. Торік волонтери передали на фронт 7,5 тисяч таких грілок. Цієї зими вже 1500. Окрім грілок і окопних свічок, волонтери роблять розпалювачі з ватних дисків, просякнуті парафіном. Також на прохання військових закупають їм різні речі з теплоелементами. Передаємо ось такі устілки, які працюють від павербанка, рукавички, які також вмикаються і працюють від батарейок. Жилетки, які також працюють від павербанку. Автомобільні дизельні обігрівачі – ще одна річ, якою військові користуються напередку. Це ідеальна заміна буржуйці. Видає дуже високу температуру, споживає, в принципі, так вже і багато. Одним дизельним обігрівачем можна обігріти одночасно 4 приміщення. До всього є пульт для керування на відстані до 150 метрів. Вона буде споживати 300-400 грам дизеля в годину, обігрівати 80 квадратів. Тобто для військових це ідеальний варіант. На 20 годин, на 24 бака 5-літрового вистачає. З дизельного обігрівача не видно вихлопних газів, а це ідеально для маскування. Вартість такого обігрівача стартує від 6 тисяч гривень. Файно працює, тепло дує. Загалом на ринку існує безліч варіантів для обігріву – і приміщень, і самих бійців. І кожен може обрати свій варіант, аби нашим захисникам на передовій було тепло. Владислав Круглов, Максим Костенко, Факти ІСТВ, єдині новини.
Цю постановку назвали театральною сенсацією року. Вистава «Конотопська відьма» у сучасному прочитанні на сцені Національного театру Франка спричинила фурор. Квитків на неї не купити за 3 місяці. А популярність створила соцмережа TikTok. Там відеоуривки з вистави зібрали понад 33 мільйони переглядів. Під час останнього благодійного спецпоказу театр зібрав понад 1 мільйон 700 тисяч гривень для дронів для наших захисників. А у чому секрет такої популярності «Конотопської відьми» квітки Осиненяненка в сучасному прочитанні, дізнавався Даніл Самсонов. Легендарна «Конотопська відьма» квітки Остов'яненка заворожує читачів ось уже майже 200 років. Нині у цієї вистави ренесанс. Сучасна постановка Національного театру Франка зараз найпопулярніша у столиці. Актриса Христина Федорак, вона ж та сама «Конотопська відьма», ділиться. За мету було не створити хорор на сцені, а передати саме містичну атмосферу. Насправді в кожній жінці є щось відьомське. І це відьмаство. Ти його ніяк не скриєш, хоч може це якось дивно звучить, що це якась магія, містика. Але от якась хитрість, цікавість, загадка, це ж є в кожній жінці. Вічна історія про боротьбу сил світла і темряви заграла новими барвами. Усі сцени відбуваються у хаті Мазанці. Ця декорація абсолютно проста, але завдяки грі світла вражає глядача. Увесь музичний супровід був написаний спеціально під цю постановку. Головних підбурювачів «Конотопської відьми» – Ницих, Сотника та Писаря – грають зірки Назар Задніпровський та Михайло Кукуюк. Завдяки ним у класичній повісті з'явився навіть реп. Їхні персонажі – кумедні і жалюгідні водночас. На моїй пам'яті це було останній раз, це 88 чи 89, коли прем'єра була «Тев'я». От «Тев'я» «Тевель» було. От щоб так от. Геніальність і простота оформлення, мінімалізм, гра акторів, музика, співи, от все тут співпало. Такого не було 30 років на цій сцені. «Конотопська відьма» йде у театрі Франка менше року, але щоразу з аншлагами. Лише у Києві її подивилися понад 22 тисячі глядачів. Та справжній фурор прийшов завдяки соцмережі TikTok. Там відеоуривки з вистави зібрали понад 33 мільйони переглядів. Така креативна постановка – заслуга режисера Івана Уривського. Проте у нього немає однієї відповіді, у чому феномен такої популярності. Когось глядачів приваблює харизматичність акторів, когось – вражаючі візуальні ефекти, когось містика квітки Основ'яненка, чи живий спів та вдала музика. Поки вона йде, має попит, це, звісно, круто. Круто, що це українська класика. Але що ми щось таке зробили неймовірне, я не можу так сказати. Тобто це одна з вистав. Просто буває, співпадає багато факторів, да? Що вистава потрапляє в глядача. Тільки-но квитки з'являються у продажі, глядачі розбирають їх за лічені хвилини. На ажіотажі навіть почали наживатися перекупники квитків. У театрі вдалися до експерименту, влаштували благодійний спецпоказ з цінами на квитки по кілька тисяч гривень, але і їх розмили миттєво. У результаті, завдяки касовим зборам та донатам, «Конотопська відьма» зібрала понад 1 700 000 гривень на дрони для наших захисників. Ото, що ми цією виставою зробили отаку акцію, це для мене найцінніше. Те, що ми заробляємо і допомагаємо ЗСУ. Там враження такі просто, аж ти відчуваєш це все, от прям відчуваєш аж до мурашок. Я приїхала з Запоріжжя на виставу, брала квитки ще за 2 місяці. Атмосфера – це музика, світло. Звичайно, той, як грають самі актори, того, що відчувається самий ансамбль, що вони всі грають якусь одну історію. Даніл Самсонов, Володимир Коваленко, Максиміліан Ільченко. Факта ICTV. Єдині новини. На цьому все. Побачимось за 15 хвилин. А марафон продовжить мій колега Вадим Карп'як. Прошу.